Що відбувається? Вони намагаються виламати ворота. Нікуди вони не вломляться без стара. Що за біса таке? Це перестрах. Мерзенне чудовисько. Савола, я його знаю. Самозакоханий маг, а ще божевільний. Підіймаюся до нас. Приготуйтесь. Є інші. Вони вдираються на верхній двір. В окулярах то професор, найманий вбивця. Також я відчуваю магію. Серед них є чаклун. Професора, ти знаєш шлях. Веди.